з вами багато чого робили разом. Відвідували поважні національні музеї і маленькі галереї із, ну, дуже експериментальними виставками. Врешті-решт одного разу ми навіть гуляли дендропарком і, ну, я принаймні фоткалася в тюльпанах. Тож сьогодні я можу запросити вас на прогулянку. Не дуже звичну, проте на прогулянку, яка входить у концепцію культурної афіші, тому що вона про культуру і про мистецтво. Ну, ви, власне, зрозуміли. Мене звати Настя Шевченко, і це культурна афіша здорової людини. Сьогодні зі мною Остап, провідний ведучий каналу UA Культура, і він за ці три дні став тут місцевим. О, так, твоя правда. Насправді дякую за те, що ти мене запросила разом з тобою прогулятися, тому що завжди разом легше, шлях цікавіший і коротший. Друзі, за ці три дні, починаючи з моменту заходу з пекельно гарячої вулиці сюди в прохолодне приміщення, у мене абсолютно інші діаметральні емоції до того, як я все бачу зараз. Тому що вже більше ти тут освоївся, з більшою кількістю літературних видань, різних заходів, інсталяцій познайомився, і зараз я вже можу максимально тверезо давати цьому оцінку або неемоційно цим насолоджуватись. Остапе, на тебе покладається одне зобов'язання. Ану. Просто допоможи мені не витратити тут всі гроші. Молю. Добре, в такому разі умова. Поспрей тому, щоб їх витратив я. Тому що відверто, на жаль, за ці три дні в мене можливості такої не було. Ми ж для вас, любі, працюємо, а не для себе. Культурна афіша, Остапе, подорожує всією Україною. Тож на сьогодні наш план відвідати видавництва із різних кутків країни. І ми починаємо з Чернівців. З Чернівців. І одразу умова до тебе. Якщо зараз ти допомагаєш мені насолодитися цим прекрасним заходом, розкажи мені про книжки. А я буду просто слухати, вибирати. Це можна. Давай. Дівчата, я вас попрошу дати мені дві книжки. Андруховича і Інтернат. Дайте. Отже, це прем'єри чернівецького видавництва. Юрій Андрухович. Це дуже ніжна книга. Я не можу пояснити, я знаю, про що вона, але, якщо чесно, я не можу пояснити. Трохи містики, трохи романтики і дуже багато правди. Друга книга дуже важлива. Це новий роман Сергія Ждана, який називається «Інтернат». Сергій говорить чесно, Сергій говорить про війну. І в новому романі, і в попередньому. Наскільки я розумію, то йдеться про події 2015 року. Так, певно, що так. Остапе, цей роман... Все? Ну. Так. Ми можемо рухатися далі, чи ти хоч щось хотіла розказати про роман? Ми можемо рухатись, але я хочу тобі дещо додати про Сергія. Давай. Справа в тому, що цей роман тільки но вийшов, я забув. А ось попередня його книга, яка називається «Ворошиловград», невдовзі буде екранізована. Режисером цієї картини буде молодий режисер Ярослав Лодигін, який, до речі, сьогодні буде в гостях у прямому ефірі «Суспільного». А сценаристкою виступила пані Наталя Ворожбит, яка пише дуже відомі п'єси, які показують по всьому світові, яка написала чимало серіалів. І найголовніше, останній сценарій був нею написаний так для фільму «Кіборги». Фільм, який змусив плакати, не побоюсь цього слова, сотні тисяч людей. І не просто плакати, а робити, напевно, якісь болючі висновки. Ну що ж, ми гуляємо умовно мапою України серед видавництв. Так, і на шляху ми маємо певну зустріч. Ти ж чекав на нас, визнай це. Ти на нас чекав, Андрію? Звісно, завжди чекаю на тебе. А давайте я буду тримати мікрофон Андрію, а ти спілкуйся з ним. Отже, привіт. Дозвольте вам представити. Це Андрій Сігунцов, програмний директор «Київ-Артвік». А минулої нашої програми ми приходили до них і знімали сюжет про їх фестиваль. Тож сьогодні можна сказати, що це... візит у відповідь. Ти якби прийшов до мене на ефір. Правда, Андрію? Звісно. Андрію, я маю одне запитання, яке задаватиму його сьогодні всім тут. Що ти тут робиш? Цікавлюсь книжними новинками, різними періодичними виданнями та каталогами виставок, на які я не зміг потрапити. І тут я майже все знайшов. Андрій, а що ти плануєш тут придбати? Планую придбати книжку від дослідницької платформи,
яка нещодавно вийшла, «Парк Комуна» називається. Також мене зацікавила книжка «Декораторство» від видавництва «Артхас». А також, ну, словом, а також дуже багато тут періодики та художньої літератури. Ну, але як ти сказав, ти вже майже все купив, залишилися буквально якісь точки підсилення, правильно я зрозумів? Так, тут ще є цікава графіка, різні, ну, такі сувенірні товари, дуже широ. Безумовно, повний спектр якихось побажань для будь-кого, хто хоче потонути в творчому середовищі і в творчому ринку. Я так розумію, що Андрій вже теж тут став, Андрій, тут майже дякую. Місцевим. Ми йдемо далі. Андрій, до речі, киянин. Тому я думаю, що він зараз точно доєднається до нас, до наступного видавництва, щоб переглянути книги наступного видавництва. Це київське видавництво, так сказати, місцеве. І ми йдемо сюди не просто так. Тут є одна дуже важлива для мене книга. Привіт, привіт, народ. Привіт. Я киянка, і я люблю це місто дуже сильно. Це Єн Кел. Він понад 50 років подорожує різними країнами і надає консультації владі міста, міській адміністрації, про те, як розбудовувати місто для людей, а не проти людей. Я знаю, що Єн Кел так само недавно був у Києві, і разом із київським видавництвом вони, власне, і підготували це видання. Я знаю, що вони навіть зібрали певну суму грошей на спільнокошті. Тобто це безкоштовна експертна оцінка з боку? Так. Інтегрована? Ти покладу, ну, можна так сказати. Ну, ти мені рекламуєш книгу, а я вже одразу їх припасую до себе. Окей, дякуємо. Рухаємося далі, чи може тут теж щось є, що ти хочеш сказати? Я хотіла поговорити з вами про ілюстрації. Я знаю, що ілюстрація – це дуже важлива візуальна частина книги, тому що вона є складовою, власне, розповіді. І не тільки київське видавництво, але й багато хто із видавництв України співпрацює з різними сучасними художниками та ілюстраторами. Тобто і Давид Чичкан, і Микита Кравцов, і такі ілюстратори, як Георгій Сайгітов, Настя Пустоварова, багато-багато хто ілюструють книги і створюють наче свою, ну скажімо так, приватну виставку у межах одної книжки. Ми ще зараз до вас подорожуємо далі. І ми відвідаємо зараз Харків. Боже, слухайте, харківські видавництва сьогодні привезли «Силу вселенну» книг, так, мені здається, що Харків, вони провізли. Харків, так, перша столиця України. Так. Розповідаєш мені щось, погнали. Подивись, вони привезли, здається, весь книжковий магазин або всі книжкові магазини Харкова. Але тут так само є одна обрана книга. Остап, до тебе є запитання. А ну давай, я готовий. Я люблю хрестоматію. Хрестоматія – це коротко і про головне. Це... А давай я прикрию ціну ось так, так, і ти розказуй мені. Угу. Хрестоматія – це коротко і про головне. Наразі тут зібрані найвідоміші, найвизначніші літературні твори за, в принципі, за великий період історії. І зараз, Остапе, ми будемо гадати. Отже, зараз я. А мене насправді ніхто не попереджав, ти так, ну добре, окей. Зараз я, Остап. Просто попри те, що тема арсеналу – це тема майбутнього, я все ж таки віддаю перемогу тому, щоб не знати своє майбутнє. Щоб Остапе творити. Добре, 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 я зрозумію. Я погадаю зараз. Окей, добре. На твоє найближче майбутнє. О. На книгу, яку Остап читатиме наступною. Ага. Відвернись. Так, це енциклопедична частина. О, слухай, Остапе, є новини. А ну. Отже, ти читатимеш Льва Толстого, ти читатимеш Анну Кареніну, Остапе. Як там твоя шкільна програма? А, нічого, я знаю класний анекдот про Анну Кареніну, але не буду його розказувати зараз вам. О, Боже. Отже, Остап читатиме наступною книгою Анну Кареніну. А ми з вами рухатимемось далі. І так, це цікава книжка, я думаю, що це шанс познайомитись із літературою ближче. Так, ми будемо рухатися далі. В нас після час. Харкова іде мандрівка прямо. Але знову ж таки, прямо можна йти в будь-яку сторону, головне, щоб домити. Остап, скажи мені, будь ласка,
Чи є якась така книга, та, яка вразила тебе і, можливо, навіть трохи змінила? Чи була така книга в твоєму житті? А ти розумієш, це питання настільки провокативне, настільки воно цікаве і повне, тому що якщо ми дивимось на книги, якась книжка художня може тебе захопити сюжетом, якась книжка може тобі просто відкрити якийсь науковий вимір, а якась книжка може начебто непомітно пройти крізь тебе, а потім ти просто пожинаєш її наслідки. І відповідно я би тут трошки розділяв. Обана, а це, до речі, що? Так. Це не книги, Остап, я це бачу. Воно схоже на... Ну, добре, окей. Що ти про це думаєш? Значить, я не думаю, я читаю. Ага. Я знаю, що це проєкт, список відтворення, це виставка. Кожен із музикантів, відомих музикантів, візуалізував якусь свою пісню. Це досить немалий проєкт, тому я рекомендувала би дивитись його окремо. І тут також є QR-код, тобто за QR-кодом можна отримати більше інформації і, власне, послухати, та послухати цю пісню. Остапе, тут темно, дивно і немає книжок. Там, де темно, там цікаво. Якщо ми можемо, можемо запитати. Що це таке, скажи мені? А я звідки знаю? Не знаєш, та? А дивись, там... Це VR. Там сидять люди в VR-шоломах. Я не знаю, що вони там роблять, але це цікаво. Хочеш, я можу піти запитати? Запитай, будь ласка, ми поки підемо далі. Добре. Так. Отже, ми були в Києві, ми були в Чернівцях, ми були в Харкові. Значить, наступним буде Львів, видавництво «Старого Лева». Тут так само підготовано для вас, я підготувала для вас книжки, які здались мені дуже актуальними з огляду на тему цього книжкового арсеналу. Це тема погляду майбутнє. Тому тут є дві книжки, які допомагають, на мій погляд, створювати майбутнє. Дивися, ти зараз про них розкажеш, просто про погляд про майбутнє. Я ж там зайшов, і там люди теж дивляться майбутнє. В VR-шоломах вони з двох сторін читають книгу, але читають начебто знаходячись в голові персонажа. Ого. Вмістилося в твоїй голові те, що я сказав. Я? Слухай, добре, я хочу це бачити. З книгами. Отже, перший пункт, я не маю до нього зараз, маю до нього зараз доступ. Це Мері Карачина, Never Stop. Остапе, ця жінка... Ніколи не зупинялась. Ніколи не зупинялась. Біг – це сенс її життя. Це дуже крута тренерка, переможеця багатьох марафонів. І це її дебют. Я знаю, що ця книга наче про біг, але вона насправді не про біг. Вона наче про спорт, але насправді вона про те, як тримати свій внутрішній стержень, як мотивувати себе. Ну, в здоровому тілі здоровий дух. Про це йдеться. Про поєднання цілісності, як казали стоїки, правильно? Так і є. І тут є ще одна книга. Кажуть, що вона дитяча. Я не певна, але це книга, яка, якби вона не існувала, книжковому культурній афіші треба було би видати цю книгу. Там є книга, я хотіла би її показати, шановні. А де ж вона? Де там книга про галерею? Ось вона. Дозвольте, будь ласка. Як створити галерею? Покрокова інструкція з малюнками всередині. Ну, тут все просто. У нас попереду дуже багато випусків. Ми їздимо Україною, ми відвідуємо музеї нас і галереї. Нас фотографують. Hello. І я хотіла би, щоб ви якомога більше створювали нових галерей. Ну, зрештою, мені треба кудись їхати. Так, Остапе, який у нас план? У нас такий план знайомства, але я підозрюю, що в тебе вже є чітке розуміння того, куди ми рухаємось. Ну, якщо чесно, так. У нас дуже мало часу, я хотіла би відвідати все. Так. Ну, я тобі казав, я тут 3 дні, і я по факту мало що встиг розпізнати, мало що встиг дослідити. Ми зараз рухаємося... В Київ. Повертаємось у Київ. Будь ласка, я хочу, щоб ви підійшли до мене, щоб ми зупинились навпроти цього плакату.
Олег Сенцов – це український політв'язень, який наразі знаходиться у Росії. Він незаконно утримується там у колонії. Він і ще 64 в'язні. Олег на сьогоднішній день голодує вже 19-й день. Його вимога – це звільнення всіх українських політв'язнів. Я вважаю, що про що б не була передача, ми мусимо про це говорити і мусимо про це пам'ятати. І ми мусимо робити щось, що в наших силах. Ми прийшли сюди, тому що видавництво київське дає свій великий вклад. Вони видали книгу, яка, власне, так і називається «Сенцов», це книга розказів, оскільки він письменник і він режисер, він людина творча. Так само тут є книга, де його розповіді перекладено французькою. І ще декілька цікавих книжок, менш серйозних, але не менш цікавих. Також тут. Також тут. А давай так, рокіровка. Рокіровка. Ану, дозвольте, будь ласка. Дозвольте пропхатися трошки до вас. Покажіть мені, будь ласка, книжку Льюіса Керрола. Це він. Начебто дитячий письменник. Я вважаю, що це повна маячня, тому що Льюіс Керрол був математиком, був людиною серйозною. І всі ті нісенітниці, які він начебто писав, були настільки серйозні і настільки сенсово навантажені, що ти просто собі не уявляєш. І ми знаємо про нього, як я про письменника, що написав «Алісу в країні чудес». Так. Але насправді на його рахунку чимало творів художніх і, здається, декілька підручників з математики. Я знаю, що сьогодні була презентація цієї книги, тож від сьогодні ми маємо шанс її вже тут придбати українською мовою. Дякую. І на цьому ми кажемо дякую, так? Так. І рухаємося так, далі. Так, ми можемо рухатися далі. Рухаємося далі. До речі, я не договорив стосовно книжок. Так от, є художні твори, які мені подобаються. Є там наукові твори, тому що я просто обожнюю науку. Є метафоричні твори, алегоричні, словом, ціла купа. Але я веду до того, що любиш ти. Не все ж тобі мене запитував? Поки я гуляв, я вже розповіла про одну книгу, яка дуже справила на мене дуже сильне враження. Це Катерина Калитко. Ні, я не казала про це. Катерина Калитко, «Землі загублених», «Страшні казки», «Маленькі казки для дорослих людей». Коли письменниця у метафоричній формі, про начебто від обличчя якихось чудовиськ, розповідає про справжнє життя і про справжні життєві ситуації, ми маємо шанс начебто оцінити життя зі сторони і, можливо, щось в ньому змінити. Так, я зустріла свого приятеля. Георгію, привіт! Привіт! Хеллоу! Давайте я буду не третім зайвим, як в кіно, а тут збоку. Привіт! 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 Ну, скажи, як тебе звати? Хто мене ти такий? Мене звуть Георгій Сагітов. Я відвідувач книжкового арсеналу. А за професію ти? За професію я безробітний. Він я малюю всякі речі. Він художник, він ілюстратор, і до нього у нас є власне питання. Що ти плануєш тут знайти для себе? Я вже знайшов. Я купив... Роботу? Ні. Я купив дві книжки. Видавництво «Човен». Так. Я покажу. Ні? Маєте плівку, маєте плівку. Ти просто так, розкажи, що там. Мені подруга Оксана Васьків, яка є ілюстратор, от зі Львова, вона мені вчора порекомендувала книги. Покажи. Отакі. Так, і одна що це? Одна з них про історію Кавказа, а інша про Мартіна Полака. Якщо я не помиляюсь, він журналіст, і він в один день знайшов те, що його дід чи прадід, він був командиром СС, розстрілював людей. Ого. І він почав шукати, вивчати історію Східної Європи. Цього всього він зробив оцей труд, написав, її в цьому році видали, і я її купив. Я думала, що як Георгій... Як я почитаю, я розкажу вам потім, як воно буде. Я думала, що ти купив якийсь альбом з ілюстраціями, якийсь художній альбом, картини, котики, сердечки. Взагалі-то нічого такого я на себе не знайшов, все, що в минулому році. Тільки, а в минулому році я купив багато, а в цьому тільки дві книжки і все. Ну, я думаю, що в тебе все попереду, власне. Так, можливо. А ми йдемо далі. Дякую тобі. Дякую тобі. Так, до зустрічі. А ми йдемо
Далі, так. Далі. Остапа є запитання досить серйозне. А в мене є теж запитання досить серйозне до людини, яка зараз знаходиться ліворуч від мене. Не все ж тобі зупиняти людей, правильно? Привіт, привіт, Лук'яне, дозволь, я побуду твоїм ручним мікрофоном. Так, Остапе, дозволяю. Як ефіри, як справи? Ну, вам судити. Привіт, Настю. Привіт. А хто це такий? Скажіть нам, будь ласка. Людина, яку затягла в кадр твоя гостьова редакторка, звісно. Насправді просвічу, Лук'ян – це людина, з благословення якої відбувається весь наш челендж по мистецькому арсеналу і не тільки. Чи я щось пропустив? Продовжуйте, так. Ну що, щось знайшли собі цікаве? Слухайте, ну, я зараз маю таку, наче, повільну прогулянку, але як тільки закінчиться ефір, я чкурну арсеналом, наберу 10 кілограмів книг і спробую їх звідси унести. Я взагалі не знаю, як тут можна впоратися, тому що одночасно з арсеналом проходить дитьмолодість, і я звідти подивився, там подивився прекрасний фільм, який його пропустив на Берлінале «Обскуро бароко», ага. І там є частина його, це тексти Кларіси Леспектр. Так. І я думав, що їх взагалі не переклали, ту книгу ще не переклали, але я тут знайшов два українські переклади, навіть подарував їм на найкращому світі людям. Коротше, я не знаю, що робити, тому що коли у нас було освоєння, я тут пройшов і забрав 5 книг за 2 хвилини. Причому забрав? Забрав, да, звісно, забрав. Я сказав, що це в UAHub, але вони туди, звісно, не потраплять. Ну, так от. Ну, правдами і неправдами ми досягаємо своїх цілей. Тільки правдами, тільки правдами. А, тільки правдами, ну тільки прекрасно. Правдами. Ми будемо рухатися далі, куди можемо завітати. У мене є серйозне запитання до тебе. До мене? Ну, звичайно, ну, давай. До тебе. Мені варто хвилюватися, чи, так, можливо, просто сконцентруватися? Останнє коротке запитання. Я знаю, що існує дві армії. Армія електрокнижників і армія традиційнокнижників. Одні купують паперові книжки на арсеналі, інші давно вже перейшли на читання з гаджетів. Скажи мені, будь ласка, Остапе, хто ти? Я таємний шпигун, який розвідує цю ситуацію зсередини і докладає її тим і тим, щоб потім в результаті знати, хто переможе, і підняти його прапор. А якщо говорити реально, то мені здається, тут немає чітких приверженців того чи іншого. Тому що по факту книга, от я тобі можу вже сказати, я тут 3 дні гуляю, mm-hmm. Я тобі скажу, що електронна книга, вона в будь-якому разі буде актуальною, і паперова книга, вона теж буде актуальною. І до кінця, докорінно змінити цей процес не можна. Книга паперова, вона буде як театр, як кіно, вона залишатиметься, просто, можливо, буде переходити десь в пласт якогось подарункового сектору. Hello, nice to meet you. Do you speak English? A little bit. Окей, parle français. Остапе, я хочу представити вам людину, яку ви ніколи не бачили, тому що вона знаходиться зазвичай по ту сторону кадру, але людину, ні, чиїм прекрасним естетичним смаком ви знайомі. Адже саме вона у парі з іншою редакторкою відбирає події для нашої програми «Культурна афіша». Це Тетяна Лисун, це наша редакторка. Привіт, рада вас бачити. Нарешті наші глядачі побачать, кому вони завдячують прекрасними сюжетами. Є запитання до Тані, оскільки Таня не тільки редакторка, а і мистецтвознавиця. Вона пише статті про мистецтво, аналізує його і вивчає. Скажи мені, будь ласка, Таня, як пов'язаний арсенал і розвиток мистецтва в цілому? Що ти тут робиш? Що ти тут досліджуєш? Господи, Настя, ти запитала мене щось простіше. Ну, арсенал, звичайно, це найбільше місце, де проводиться дуже активна мистецька діяльність, багато виставок. Як ми бачимо, арсенал, який вже 7-й рік. А знаєте що? На книжковому арсеналі, між іншим, я думаю, що найголовніше – це зустрічати друзів і читати книжки, звичайно. Ви тільки купуєте книжки чи ще читаєте їх, хороші мої? А ми тільки читаємо книжки, і ми ще приймаємо подарункові варіанти книжок, але я кажу «ми», а я не знаю, що робить Настя. А як ти читаєш, якщо ти не купуєш? Де ти їх береш? Ну, що ще, я зараз здам себе, що я приверженець армії електронних книг. А ти, Настя, як щодо електронних книг? Ну, я би мала зараз пожартувати, що я зазвичай фотографуюсь з книжками, але це неправда. Але давай серйозно. Якщо серйозно, я купую багато книжок, а читаю дуже повільно. І ні, на жаль, я не користуюсь електронними книжками, тому що, якщо чесно, паперова версія виходить набагато швидше. Тобто, виходить, що це в тебе така велика є полиця нечитаних книжок? Стопка, біля ліжка. Отака стопка. Угу. Я думаю, що моя стопка, вона трішечки більша, бо в мене є отакий Талмуд Ноама Хомський,
Це дуже класний автор. І насправді я його, напевно, ніколи в житті не прочитаю, але все ж таки, ну, це має бути в кожній бібліотеці. Який у тебе талант? Давайте так, я беру в свої руки трохи модерування. Ми зараз зібралися в таку компанію букоголіків. Дивіться, в мене є провокація тоді до всіх вас. Я вважаю, що книжки – це страшенно нудно. Ну, насправді, особисто я перечитав тисячі книг, але я вважаю, що книжки – це нудно. І про них говорити – це теж нудно. Що зробити так, щоб людей не виникало цієї думки? Я пропоную взагалі кидати кота в кадр, якщо раптом щось йде не так. Я маю на увазі взагалі розмову про книги. Реально, уявіть, іде собі книжкове шоу, якесь неймовірне, говорить там Семків, Стасіневич і ще хтось, і раптом у кадрі з'являється кіт, який, наприклад... У чоботях. Нехай у чоботях. Ти будеш котом у чоботях. Яку роль обираєш собі ти, Настя? Поводиря кота в чоботях. Ні, якщо що, я готова завжди співати. Це моя фішка, я фольклорист, я в будь-якому разі готова співати народну пісню. А зараз можеш заспівати, і якраз ми підемо далі гуляти Арсеналом, а глядачі почують твій голос. З піснею кроком руш, як то кажуть. Готові? Ну. Косе в козак сено, як була погода, плакала дівчина, не купила книжку. Ви цього хотіли? Ви хотіли цього? Ви хотіли не для того, щоб я не розповідала про книжки? Добре. Шановне товариство, мій час закінчується. На жаль, мій час закінчується. Якщо чесно, я хотіла би з вами прогулятися тут подовше, я хотіла би разом з вами переглянути якісь книжки, я хотіла би задати вам запитання, а що ви читаєте, що ви аналізуєте і чому ви, власне, як ви ведете своє культурне життя. Але, на жаль, мій час вичерпано. Тож, я пропоную вам нарізно від мене відвідати цю подію, відвідати якісь інші культурні події. І завжди пам'ятайте, що культурні події відбуваються по всій Україні. І ще дещо скажу від себе. Культура – рушій прогресу. І кожен із нас її носій. З вами була Настя Шевченко, Остап, Тетяна, Наталка, Лук'ян і ще тисячі і людей. Масовки. Ні, це люди, реальні відвідувачі, ми їх не проплачували. Культурна дякуємо. Культурна афіша здорової людини. До зустрічі!